Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У ці хвилини поліцейські у Тернополі проводять спецоперацію «Пропусти швидку». За годину патрулювання не зупинився перед каретою швидкою один водій. Йому патрульні дали усне попередження. Якщо водій вчинить це правопорушення вдруге, його чекає штраф у розмірі 510 гривень. Наша знімальна група зараз у рейді разом із поліцейськими. Більше про спецоперацію розкажемо о 17-й годині. 40% Бучацької ратуші реставрували. За словами скульптора Романа Вільгушинського, цього року мають оновити нижній фасад ратуші і відреставрувати 9 скульптур Пінзеля на ньому. Це проект відновлення Бучацької ратуші. На ньому зображені всі скульптури, які були втрачені. 9 відомих з них виконані Іоанном Георгієм Пінзелем. Скульптор Роман Вільгушинський показує фотографії вже готових скульптур, які згодом мають розмістити на ратуші. 9 скульптур на ратуші відомих. Де залишилися якісь залишки тих скульптур, на основі цього ми робимо реконструкцію нових скульптур. Ну, деякі скульптури більше зберелися, деякі менше зберелися, деякі ми використовуємо фотоматеріали, по фотоматеріалах доробляємо. Лишилося от саме складніше, це є портал, це є центральний вхід. Там є і є геральдика, геральдична композиція, і там і фігури, теж є фігура крилата трубач, анімалістична скульптура лева, який лежить. Реставрація ратуші триває більше 10 років. Впродовж 2006-2011 років капітально відремонтували купол споруди та три фасади двох верхніх ярусів будівлі. Цьогоріч мають виконати завершальні роботи, відновити нижній ярус та реставрувати усі споруди. 9 600 000 за рахунок коштів державного бюджету. І 2 мільйона за рахунок коштів міського бюджету міста Бучача. Богдана Сарабун, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, Бучацька ратуша – пам'ятка архітектури 18 століття. Коли завершать реставрацію ратуші, не кажуть. За словами скульптора Романа Вільгушинського, на це піде більше року. У селі Лішня Кременецького району на Всеукраїнській прощі для родин загиблих військовослужбовців і ветеранів бойових дій сьогодні архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор очолює архієрейську літургію. Про це повідомив отець Андрій Любунь. Зазначу, понад сотню прочан приїхали із Дніпра, Івано-Франківська, Рівного, Чернігова, Львова, Тернополя. Учасники прощі побували на екскурсіях у Вишнівці з баражі у монастирі в селі Іловиця Шумського району. Також сьогодні у Лішні освятять воду і відправлять панахиду за загиблими воїнами АТО, каже отець Андрій Любунь. Поліцейські розшукують водія автомобіля, який сьогодні о 2 годині 20 хвилин вночі у Тернополі скоїв ДТП і втік з місця події. Сталася аварія на проспекті Злуки. Автівка збила пішохода, травмованому 21 рік. Він житель Вінниці. У хлопця лікарі виявили закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забіг грудної клітки, перелом правої гомілки. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. Сьогодні о 16-й годині на стадіоні Технічного університету в Тернополі стартує другий тур чемпіонату України з футболу серед жіночих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Результати першого туру такі. Збірна Хмельницької області поступилася одеситкам із рахунком 0-4. Дитячо-юнацька школа номер 3 з Івано-Франківська перемогла ФК «Барса» з міста Суми 4-1. Збірна Закарпаття поступилася збірній Херсону 0-1. В основний час надвірняночка з Івано-Франківська зіграла в нічию із тернополянками 1-1. У серії після матчевих пенальті сильнішими виявилися господарі чемпіонату 0-3, каже співорганізатор змагань Руслан Діденко.
Сьогодні на Тернопільщині до кінця доби прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний з переходом на північно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня 25-27 градусів вище нуля. Завтра в області очікують такі ж погодні умови, лише дещо вищою буде температура повітря 25-30 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться о 17:00. Там уже з вами зустрінеться моя колега Соломія Струс. Дякую всім, хто був з нами. На все добре.